віруси бувають РНК-вмісні, один ланцюг, і ДНК-вмісні, два ланцюги молекули. Прості віруси мають тільки молекули ДНК і РНК, яка вкрита білковою оболонкою, капсидом, капсула. І один білок – це один капсомер. Складні віруси вкриваються ще ліпопротеїдною оболонкою, яку позичають у мембрани господаря, яку позичають у клітини господаря. Прості віруси не мають такої оболонки.